Не так давно ми тестували роутер 2 в одному – Netis MW5360, який поєднує в собі можливості класичного пристрою з підтримкою провідного інтернету та мобільних мереж 4G LTE. Що ж, продовжуємо розповідати про пристрої з підтримкою останніх, адже ця тема тепер актуальна, як ніколи раніше. У цьому матеріалі ми поговоримо про мобільний в повному розумінні цього слова маршрутизатор TP-Link M7200 4G LTE, який на тестування потрапив з магазину Telemart.ua, в котрому можна знайти безліч мережевого обладнання і не тільки. Переходьте за посиланням в описі. Так от, цей роутер створений виключно для споживачів мобільного інтернету і з одного боку стане у пригоді для тих, хто живе чи часто виїжджає подалі від цивілізації. З іншого ж, автономне живлення дозволить використовувати його у тій місцевості, де при відключенні електроенергії мобільний зв'язок працює належним чином. Більше про пристрій – далі у матеріалі. Коробка у звичних для виробника тунах містить ключову інформацію про пристрій. Також додаткові відомості, уже українською мовою, додані за допомогою наклейок. Комплектація TP-Link M7200 цілком достатня для різних сценаріїв використання. Крім паперової документації, тут також присутній акумулятор, кабель з мікро-USB на USB Type-A та пара адаптерів із наклейкою для встановлення nano-SIM або micro-SIM. Чорна коробочка із заокругленими гранями своїми розмірами нагадує опецькуватий кнопковий телефон. Тільки от зовні тут все куди простіше. В наявності лише одна кнопка увімкнення та невеличка глянцева область, за якою ховаються світлодіодні індикатори. Їх тут усього три – Wi-Fi, інтернет-з'єднання та акумулятора. Останній має три режими світіння. Зеленим кольором при рівні заряду понад 10%, мигає червоним при рівні заряду менше 10% і мигає зеленим в процесі зарядки. Тил корпусу роутера теж поєднує в собі гладку та матову фактури. Хоча, враховуючи специфіку пристрою, хотілося б вже бачити максимально практичне оформлення, яке повністю протистоїть відбиткам пальців і буде не таким слизьким. Зверху передбачений єдиний роз'єм мікро-USB, який буде використовуватися для заряджання пристрою чи просто його живлення. Для цих цілей виробник радить при можливості використовувати мережевий адаптер з параметрами 5 вольт на 1 ампер. Але, звісно ж, підійде роз'єм ноутбука чи повербанка. Що ж, шкода лише, що тут не вже звичний USB Type-C. Під задньою кришечкою є місце для міні-сім-карти. В разі потреби будуть у нагоді комплектні адаптери. Також тут передбачена наклейка з інформацією про вже створену бездротову мережу. В наявності SSID і пароль. Знімна комплектна батарея має ємність 2000 мАч при напрузі 3,7 В. Виробник обіцяє, що цього вистачить на 8 годин автономної роботи, або на 480 годин, тобто 20 діб в режимі очікування. Апаратна платформа TP-Link M7200 дозволяє передавати інформацію на швидкості до 300 Мбіт на секунду завдяки стандарту Wi-Fi 4 при частоті ефіру 2,4 ГГц. За заявкою виробника, до такої мережі зможуть одночасно приєднатися до 10 пристроїв. Також підтримуються старіші стандарти Wi-Fi. Якщо ж говорити про мобільні мережі, то пристрій має підтримку цілого ряду відповідних стандартів. І що особливо тішить, в наявності всі необхідні для українських операторів бенди. А підтримка додаткових бендів, дивіться таблицю специфікації на початку відео, дозволить запросто використовувати пристрій і для закордонних поїздок. Що ж, для першого під'єднання відкриваємо кришку, встановлюємо SIM-карту, напряму чи через адаптер, вставляємо акумулятор і закриваємо кришку. Тепер лишилося увімкнути пристрій, потримавши відповідну кнопку. Час повного увімкнення невеликий – 30-40 секунд. Одразу після цього роутер уже готовий поділитися інтернетом з під'єднаними пристроями. А якщо перейти за сервісною адресою або ж завантажити додаток TP-MiFi, то з'являється можливість переглянути інформацію про мережу, налаштувати SSID, пароль, функцію WPS, режим енергозбереження, ліміт використання даних, отримати доступ до SMS і таке інше. Маршрутизатор TP-Link M7200 ми тестували у мережі мобільного оператора «Київстар». У нас він працював в частотному діапазоні 1800 МГц Band 3 з показником SNR на рівні 18,2 дБ.
Тобто рівень 4G LTE сигналу опинився на межі задовільного і хорошого. По факту, усі тести показали нам швидкість мобільної мережі. Загалом бачимо показники від 30 до 50 Мбіт на секунду, чого буде цілком достатньо і для відео з улюбленого YouTube, і для інших інтернет-справ. Що стосується автономності, то у нас від акумулятора роутер зміг пропрацювати від 6 до 8 годин. Все залежить від рівня сигналу мобільної мережі, віддаленості від вишки та стабільності сигналу. На повне відновлення заряду піде небагато часу – до 1.5 години. Якщо вам потрібний постійний доступ до мобільного інтернету з більш ніж одного пристрою, тоді мобільний роутер TP-Link M7200 може бути дуже корисним. Звісно, цю саму роль може виконувати і смартфон. Втім, при роботі в режимі точки доступу акумулятор останнього буде швидко розряджатися, дзвінки на іншу сім-карту і зовсім обриватимуть з'єднання, і не завжди буде можливість розташувати його у місці з найкращим рівнем сигналу. Інша справа – мобільний роутер. Він має свою внутрішню батарею, якої вистачить на 6-8 годин автономної роботи, а на поновлення заряду при потребі від того ж павербанка піде не більше 1.5 години. В такому випадку смартфон й далі можна активно використовувати для дзвінків та серфінгу, і брати з собою куди завгодно, не переживаючи, що це розірве з'єднання всіх під'єднаних пристроїв. А ще таку річ можна купити для старших батьків, щоб зв'язуватися з ними через планшет чи ноутбук без підтримки 4G мереж. І звісно ж, швидкість інтернет-з'єднання залежить передусім від мобільного оператора. Тому для роутера при потребі можна придбати окремо сім-карту, якраз з прицілом на кращий зв'язок в тій чи іншій місцевості, або в залежності від автономності найближчих базових станцій. В такому випадку на практиці цілком можна отримати 30-50 Мбіт на секунду, чого буде достатньо фактично для будь-яких завдань. Тож у підсумку TP-Link M7200 за свої 2400 гривень може задовольнити потребу у швидкому мобільному інтернеті одночасно для кількох пристроїв, без яких-небудь незручностей, які супроводжуються використанням для цієї цілі звичайного смартфона. Корисність цього огляду ви можете підтвердити добрим коментарем і вподобайкою. Підписуйтеся на канал і рекомендуйте друзям. Дякуємо за увагу! До нових відео!